Давай графік по-другому. Ну що швидше, блядь? Во, це вірно, во. Все, цепляй. Що-що? Все, нормально, Рафуля. Ти сразу два борта цепляй. Цепляй, та не трогай, не трогай. Рафуля, Ютуб твій сьогодні. Як то попробуй по-другому, Рафуля, ну так уже ж не виходить. О, отак. Отак. І научат. Ну, батя, як ти можеш терпіти, блядь? Я, інтересно просто, з утра. Настроєння, коли спорту тут. Рафік піднімає. Давай, Рафуля. Рафуля, помаши рукою. Так, трактир. Два. Цепляй. О, все, цепляй. Цепляй. Кайха піднімай. О, блядь. От, сука, не. О, все, кайха піднімай. Піднімай, піднімай. Блять, Рафуля, ну ёпта мать, ну шо ты? О, всё, молодец, Рафуля. Молодец. Всё, кайха піднімай. Кажи, хай піднімай, Рафуля. Всё, так держатиметься. Давай. Піднімай. Піднімай. Та ёпта мать. Рафуля, засовуй сюди. О! Держи, блядь. Та не туди ти, придурок. Петлю засовуй сюди. Засовуй, а тепер отак. Оп. Що, бачиш? Запомнив? Рафуля, запомнив. А тепер подіма. Рафуля, Ютуб твій. Рафуля, улыбку. Улыбку, Рафуля.